Понад добу мешканці Олексіївки, Павлового поля та району Білгородського шосе будуть без води. Послугу тимчасово припинили вранці у середу, бо, пояснюють комунальники, готуються до осінньо-зимового періоду. Місцеві поки не панікують, але деякі нарікають, що про відключення води не знали. Ну, якщо десь і було, то привикли, що на дверях на під'їзді вивішують. Для мешканців частини Шевченківського та Київського районів організували підвіз води. Ну, а що ми, якщо це нужно? Що треба, значить треба. Якщо воно поламається все, взагалі не на сутки, а на місяць можуть відключити. Так пускай краще на сутки відключити, ніж на місяць будемо сидіти. Планові перевірки насосних станцій у кожному мікрорайоні почали із квітня, розповідають у Харківводоканалі. Протягом доби їхні працівники мають виявити та усунути дефекти. 11 серпня працюють на насосній станції, що на вулиці Балакирєва. Це запорно-регулююча арматура, яка необхідна. Необходимо ремонт произвести. Это насосное оборудование. Это у нас электротехническое оборудование, которое надо обслужить, трансформаторы, реле и так далее. У водоканалі звітують, наразі перевірили 70% насосних станцій у Харкові. На сьогоднішній день, согласно графіку, у нас виконано вже 12-та, залишається до кінця підготовительного періоду к осінньо-зимньому. Работам 5 объектов еще. Следующая станция у нас 25-я, это центр города, будет запланировано. Ну и потом Салтовка там. Завершити перевірки планують до початку вересня, а віддати воду мешканцям Олексіївки та Павлового поля обіцяють до опівдня 12 серпня. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».